Чому ми отримали ці змі? Спочатку було переглянуто виконання розпорядчих документів щодо проведення інвентаризації та захисних споруд цивільного захисту. На сьогоднішній день є 295 захисних споруд цивільного захисту комунальної власності, які повністю повинні для отримання їхніх інвентарних справ, подальшого статусу їхнього і передачі відповідно в оренду і підтримання готовності за призначення. Виготовлення цих інвентарних справ лягає на органи місцевого самоврядування, тому що вони знаходяться на тій чи іншій території. І власниками є чи районна рада, або міська рада. Весь перелік був поданий, і тим з тою роботою буде займатися бюро технічної інвентаризації відповідно до кошторису, який носить. Це перше питання. І також внесені зміни щодо функціонування зміни управління МНС України в області щодо функціонування місцевих пожежних команд. Якщо взяти цей розділ, там повністю йде утримання за рахунок місцевих бюджетів. І тому ця сума і збільшилася. Рахунок обласний бюджет у нас є, проходить тільки програму закінчити фінансування посувних процесів. Чому у нас вийшло збільшення даних напрямків фінансування? Вони реальні фінансування. Якщо взяти розрахунок по кількості захисних споруд, є відповідний розрахунок. Відповідний кожен район має чи 10, чи 20, чи 40 захисних споруд. Вони відповідно знаходяться на тій чи іншій території. Відповідно, районна рада повинна прийняти рішення щодо їх статусу. Якщо комісія